Шановні колеги, колежанки, рада знову вас вітати на наших курсах, на заняттях з підвищення кваліфікації вчителів мистецтва. Сьогодні ми з вами, з Валерією Гаврилівною, з вами продовжимо вивчати ті питання, які були закладені і затверджені програмою курсу. Модуль 2 передбачає розгляд інноваційних художньо-педагогічних технологій навчання мистецтва. Сьогодні ми вже менше будемо говорити конкретно про підручник, хоча приклади ми все ж таки ґрунтуємося на змісті підручника нового, який підготовлений, але я спробую дати більш узагальнений погляд на методику викладання інтегрованих курсів. У зв'язку з тим, що вже інтеграцію ви частково опанували в 5 класі, і для 6 класу у вас вже є певний досвід і старт. Нами передбачено розгляд таких питань. Яка роль інтегративних технологій у навчанні учнів? На прикладі вже галузевої і міжгалузевої інтеграції. Яке місце гейміфікації на уроках мистецтва в контексті вимог нової української школи? І як забезпечити ініціативність і креативність учнів в процесі виконання різноманітних завдань – практичних, творчих, інтегративних? Вас також сьогодні чекають нові майстер-класи, які підготувала пані Валерія з образотворчого мистецтва. Це буде, наприклад, і пейзажу. Це жанр, який ми, згідно підручнику, вивчаємо в 2 семестрі, адже в нас тема – природа в мистецьких образах. Ви сьогодні будете спостерігати незвичні пейзажі. І зрозуміло, що в підручнику є і звичайні пейзажі, де ми вивчаємо і повітряну перспективу, і лінійну перспективу, і композиційні різні прийоми побудування пейзажів. Пейзаж проходить як і анімалістичний жанр через живопис, графіку. Також ми розглядаємо декоративний пейзаж, фантастичний, марину. Тобто у 2 семестрі вас чекають багато різних пейзажів. Але ми вирішили все ж таки з пані Валерією, що вам буде цікаво подивитися незвичні пейзажі. Тобто сьогодні ви подивитесь, як можна передати ідею пори року, адже з музики діти слухають Вівальді концерти пори року. І як це можна передати, намалювавши дерево-символ. Також буде вас чекати майстер-клас, як зробити незвичний пейзаж на паперовій тарілочці і передати і перспективу, плановість, і застосувати в пано елементи килимарства, народна традиція. Тобто не зовсім такі традиційні пейзажі. Почну я з того, що інтегративні ідеї виникли вже дуже давно. В нашій школі вони впроваджуються через реформу нової української школи. А я але хочу сказати, що наша країна, наша держава вже давно відстежує глобальні тренди світової освіти. І тому в нас в мистецькій галузі інтеграція була підготовлена багаторічним експериментальним досвідом. От перед вами книжка. Це аналітична доповідь, яку наша лабораторія декілька років тому підготувала таку доповідь для ЮНЕСКО і показала, які тренди мистецької освіти вже впроваджено в Україні для того, щоб розвивати творчий потенціал людини 21 століття. Пройшло декілька років. Ця доповідь зараз знаходиться в архіві ЮНЕСКО. Можна зайти на сайт ЮНЕСКО, подивитися. Вона 3 мовами, зокрема українською, англійською мовою. І можна з гордістю подивитися, що наша система мистецької освіти далеко не пасе задніх у світі, що в неї є величезні здобутки. Особливо цінним є те, що в нас є базова освіта в загальноосвітній школі, що в нас є система художньої мистецької
української освіти системи закладів естетичного виховання, музичні, художні школи. Також в нас дуже сильна вища мистецька освіта. І вертикаль садочок, школа, вища освіта і післядипломна освіта побудована, я вважаю, що не гірша, ніж в багатьох країнах. Але все ж таки в нас є певні свої традиції, але не завжди вони повністю узгоджуються з світовою, насамперед європейською, мистецькою освітою. Ще в цій аналітичній доповіді ми зробили висновок, що в нас переважно освіта в мистецтві, тобто ми вивчаємо мистецтво в загальній освітній школі, в спеціальній музичній школі, в навчальному вищому закладі, навіть після дипломній освіті вивчаємо переважно мистецтво. Аналізуємо твори, вивчаємо поняття, логіку побудови мистецьких творів, насамперед образотворчого і музичного мистецтва. Але в той же самий час, водночас, в нашій системі вітчизняної освіти дуже слабенько завжди було представлено освіту через мистецтво. А в сучасному світі, і не тільки в Європі, а в Америці і на Сході, освіта мистецька використовується як засіб побудови різних типів навчання. Це і навчання прикладним наукам, і навчання природничим наукам, і гуманітарним. Тобто мистецтво пронизує наскрізно інші галузі. Ми до цього йшли дуже довго. Нарешті, от зараз в концепції нової української школи, ця ідея, яка звучить вже міжгалузева інтеграція, нарешті набула свого такого втілення, впровадження. Ну, поки що більше в гаслах і в документах. Практично це досить складно. І в нас невеликий опит, досвід щодо цього. Якщо інтеграція внутрішня, мистецька, то от моя лабораторія, яку я очолювала, 20 років досліджувала цей напрям, де багато людей долучалися, було понад 100 експериментальних шкіл в свій час і майже в кожній області. І то там у нас ми підготувалися до реформи заздалегідь. Але що стосується міжгалузевої, були окремі цікаві дослідження, але системності вони ще поки не набули. І це є наша, так би мовити, стратегія, траєкторія побудови освіти в Україні, мистецької освіти, освіти 21-го століття. Тобто є значніші резерви удосконалення. В нашій новій українській школі дуже важлива ідея закладена в ключові компетентності. Там серед 11 є найглобальніша, масштабніша компетентність, ключова, культурна. І, безперечно, насамперед вона виходить на нашу галузь і нас зобов'язує розглядати мистецтво не вузько, як раніше, спів, малювання колись починалося з цього. Вже на сьогоднішній день цивілізаційні виклики поставили нове завдання, що цього вже недостатньо. Але ключова компетентність, чому важливо, що вона там? Вона має переключити мистецтво на інші галузі. Вже і математики, і фізики, і літератори, і історики мають почати використовувати мистецтво, освіту через мистецтво. Це й другий варіант. І вже цей процес почався. Ми вже знаємо такі програми з літератури, література і мистецтво. Тобто є вже театр і таке інше. Ці дві галузева і міжгалузева, дві такі важливі ідеї інтеграція, також змінили і погляд на наш курс, на нашу галузь, на наш інтегрований курс, який вже також не може в вузьких рамках співу і малювання знаходитися, а має рухатися набагато ширше, виходити на інші галузі. Це пов'язано з тим, що у світі зростає роль
непростого мислення раціонального, як раніше, логічного, а роль дизайн-мислення. Тобто будь-яка сфера людської діяльності має передбачати естетичний компонент. Яка різниця нам здавалася? Так, дуже важливо для того, щоб статус нашої галузі, нашого предмету постійно зростав. Нам вже досить перебувати на рівні попелюшки, яка випадково потрапить на бал базової освіти. У нас декілька разів були спроби не включати мистецьку галузь в базовий зміст. І ми постійно відстоювали цю ідею, що в нас урок обов'язковий, він цементує, він центральний, навколо якого можна будь-яку проводити виховну роботу з естетичного виховання. Якщо немає базового уроку, то всі ці розмови про такі спорадичні якісь заходи чи про наскрізну естетизацію всіх предметів, вони залишаються на папері, адже немає фахівця, який це може кваліфіковано, професійно зробити. Декілька слів про глобальну освіту і форуми з цієї освіти. Кожного року проводяться форуми Global Education шкіл. Їх вже понад 250 у світі. Будь-яка школа України також може долучитися до цього світового такого тренду, до цих інновацій. Школи абсолютно різні туди входять. У нас якось ми звикли традиційно, що якісь є елітні, так би мовити, школи, гімназії, ліцеї тільки. Ні, там якраз тенденція показати масову, звичайну школу. Школа в глибинці. Навіть школа може бути в лісовій якійсь, на лісовій території. Тобто абсолютно різні типи шкіл сьогодні зацікавлюють світову громадськість, а не тільки для якихось там відібраних селекцією дітей. Ні. Тому освіта сьогодні має бути зорієнтована на майбутнє. Цей останній тренд обговорювали якраз на минулорічному засіданні форуму. І багато наших колег-фахівців з усього світу, там, до речі, була одна українка представлена, вони констатували, що освіта переважно орієнтується на минуле. А треба передбачати не зовсім ще відомі координати життя і діяльності дітей в майбутньому, через 10-15 років. Вони будуть докорінно відрізнятися від того соціуму, в якому ми сьогодні започатковуємо освіту наших дітей. Він буде набагато більш техногенним, він буде змінений і щодо соціальних відносин. Ви бачите, як у світі все змінюється і несподівано. Виникають абсолютно непередбачені інколи ситуації, події, і треба, щоб діти готувалися до такого змінювального світу. Тому однією з ідеєю, от я казала на минулому занятті, що є 7 принципів авторського підходу, які я протягом вже багатьох років вибудовую, постійно добудовую, змінюю, уточнюю, вводжу нові поняття. От одним з таких понять – головним, наскрізним, домінантним є поняття варіативності. Ви бачили варіативність програм, дозволяє будь-який варіант. Це варіативність змісту, адже вам зовсім не пропонується жодний твір, жодна пісня, жодна картина, автор. Ні. Оцей монографічний підхід, коли всі вивчали щось одне, одну співали пісню, одного автора-художника вивчали – цей вже тренд відійшов в минуле. Варіативність має пронизувати все. І технології. От щодо технологій, якщо програма все ж таки більше закладає зміст і вимоги, то щодо технологій ваша творчість не обмежена, максимальна. Ви можете тут проявити і власний досвід, свої професійні інтереси і показати свій цікавий авторський продукт. Саме найперше в технологіях. Тому що все ж таки в змісті ви дотримуєтесь того змісту, тих тем, тієї логіки, яка викладена в підручнику. Якщо в програмі немає цієї конкретики, то в підручнику вона вже є.
Друга така тенденція – це цифровізація. Що вона, цифровізація освіти, що вона готує для нас, митців, педагогів-митців? Як вона нас змушує змінюватися? Що вона детермінує? Ну, я вже сказала про інтегративність, тобто вона вже узаконила нашу внутрішньопредметну інтеграцію і виводить нас на інший планетарний вже інтеграційний тренд, міжгалузевий. І що відбувається в цьому випадку? В цьому випадку, коли в нас цифровізація пронизала всі предмети, і наш вже предмет мистецький, то змінюється роль мислення іншого типу. Якщо раніше ми виділяли раціональне, логічне мислення, за це відповідали там більше інші предмети, математичні насамперед, от, а також ті, які більше на вербальні зорієнтовані типи мислення, література, історія, то сьогодні у світі зростає роль візуального мислення або дизайн мислення, а також креативних індустрій. Вже ми не можемо орієнтуватися тільки на класичне мистецтво, як це було в минулі десятиліття, коли ми більше вивчали мистецтво, як в гімназії 19 століття. Багато знань, багато фактажу, багато прізвищ, багато творів, всього багато. Але цього сьогодні у цього знання центричного досвіду недостатньо, адже в нашій модельній програмі вже заявлено, що ми орієнтуємося і на емоційний інтелект, і на критичне мислення, і на дизайн мислення. Тому що візуалізація стає вже не якимось випадковим, специфічним для мистецької галузі трендом. Візуалізація пронизує всі предмети. І всі предмети, і наші колеги починають використовувати різні образи мистецтва, символи мистецтва, мистецькі різні схеми, які вже апробовані у нас, і вони застосовують їх для, скоріше, мотивації, для полегшення, для більшої зрозумілості звичайних текстів складних. В нас візуалізація набуває іншого значення. В нас, по-перше, всі види мистецтва проходять вже через візуальне сприйняття, навіть ті, які раніше вважалися суто звуковими, суто, так би мовити, часовими, а не просторовими і візуальними. Це стосується музики насамперед. І тут серйозні мають бути на перспективу зміни. Адже сьогодні ми можемо музику не тільки слухати, а ми можемо спостерігати, яким чином вона візуалізується різними митцями і художниками, і фотографами, і навіть аніматорами. Адже багато вже творів сьогодні зроблено, за ними різні фільми, ролики і таке інше. Отже, зорієнтована на інший тип мислення. Погано чи це, чи добре? Ну, в нас більше сьогодні критикують сучасне мислення школярів, що воно непослідовне, воно кліпове і якийсь такий є негативний відтінок, що начебто це погано. В кожній реалії мислення є плюси і мінуси. Щось там дійсно гірше, ніж колись було в нас раціональне мислення. Адже наша школа, наше покоління ґрунтувалося на літературі, більше на текстах. Ми більше читали книжок, ми більше орієнтувалися в текстах вербальних. Потім було покоління, коли у нас було засилля екрану, телебачення, кіно, і було покоління дітей, які більше орієнтувалися на кіномистецтво. Сьогодні і перше – тексти, книжки, і друге – екран – ніякому разі не здають свої позиції. Але з'являється інтернет, і він зовсім по-іншому вже орієнтує наших дітей. Сьогодні вже візуалізація, анімація додається і інтерактив. Цифрові технології привносять інтерактивний тип навчання. Як ми до цього маємо бути готовими? Ми вже не тільки маємо передавати інформацію, ні, ми маємо організовувати дітей,
дітей, щоб вони самостійно орієнтувалися в тому потоці інформації, який просто таки зараз лавінообразно. Втрачає вау-ефект. Якщо раніше школа давала найбільше інформації нової, в школі дитина могла дізнатися про різні речі, адже не завжди книжки до всіх доходили, а інших джерел було мало, то сьогодні діти без вчителя, без школи мають доступ до необмеженої кількості інформації. А вона ще цікава, вона яскрава, і нас вчитель, який має одну годину музиканти, одну годину образотворчого мистецтва, художник, це в кращому випадку, а то і менше, а то і одна мінімальна на все година затверджена, то він не може об'єктивно конкурувати з цим медійним простором. Тобто його роль змінюється. Він вже не є головним інформатором знань. Він не тільки передає, він має організувати самоосвіту. Пам'ятаєте ті 7 принципів, що я на минулому занятті говорила? І останнє – це єдність освіти і самоосвіти. Якщо ми не використовуємо цей принцип, ми залишаємося на позиціях 20-го століття, а не 21-го. Яким чином ми маємо це поєднати? Наші можливості вчительські надзвичайно обмежені і кількістю годин, і головне – величезними вимогами до програм. В нас всі програми, всі перевантажені. У нас дуже зараз високі критерії, показники оцінювання результатів учнів. Тому наша методика і технологія має змінюватися. Ми маємо заакцентувати інші підходи. Не стільки я, як вчитель, що я можу передати дітям, я можу навчити. Яким чином вчитель може організувати дитину до самоосвіти, до того, щоб цей величезний медійний потік був не стихійним, для того, щоб він випливав позитивно, а він багато викликів має негативних, і діти дуже легко піддаються цим різним викликам і впливам негативним, то нам ще треба навчити його з цією інформацією мистецькою самостійно працювати. А для того, щоб це було цікавіше, ну, хоча б не гірше, ніж в інтернеті, в тих всіх різних іграх і яскравих, і дзвінких за звуком, і яскравих за кольором, всіх різних текстів, контентів, нам треба вводити гейміфікацію. Гейміфікація, я нагадую, вона також увійшла в ті 7 принципів, які я пропоную, не тільки тому, що ігрова технологія завжди була важлива, а саме тому, що ми, як педагоги, маємо цю гейміфікацію зробити не розважальною, а дидактичною, щоб вона дозволяла проникати в мову мистецтва, щоб вона давала дітям можливість розуміти сенси, розуміти високе мистецтво і маскульт. Він також зараз активно пропагується і, до речі, через інтернет, різні мережі і різні соціосистеми. Тому гейміфікація в нашому розумінні, як це ми бачимо, це дидактика плюс інтерес, плюс мотивація. А останнє вимагає зміни шкільного середовища. Вже не тільки уроку, не тільки окремого цієї 45 годин на тиждень, а змінити все освітнє середовище для того, щоб воно постійно було живим. Адже обсяг інформації зростає, і ми не можемо встигнути навіть мобільно, навіть швидко за тим обсягом, який зростає. Вчитель, роль його змінилася, місія інша. Багато може комп'ютер, доступ до інформації є. Вже зараз повністю автори дають забезпечення. Вже є і календарний план, і навчальна програма, і електронне забезпечення. Ну все, що вчитель може деякі вважати, що от презентацію поставив, і спокійно собі спостерігає, як діти самостійно там продивляються.
Ні, його роль набагато стала складнішою. Без комп'ютера сьогодні немає цивілізації, а без вчителя, без гуманітарного його впливу, без його духовності, без його креативності, я вважаю, що ця реформа, яка навіть зараз впроваджується, як в тому кінофільмі, відомому з Томом Крузом, «Місія нездійсненна. Крапка. Наслідки». Це одна з серій так називається. Там всі серії по-різному називаються. «Місія нездійсненна». Воно залишиться на папері, написано красиво в красивих книжках, в концепціях, а шкільна реформа буде пробуксовувати, якщо не залучити творчого, талановитого, креативного вчителя. Що може дати вчитель, людина, більше, ніж комп'ютер? В чому його переваги? В духовності і в емоціогенності. Оце емоція передається тільки від людини до людини. Комп'ютер може яскравіше, дзвінко, весело, захоплююче, але він збагачує відносно знань. А відносно внутрішнього психологічного світу, відносно емоційного інтелекту, він ще поки що не готовий з нами вступати в конфронтацію чи в конкуренцію. Отут наша сила, як впливати особистість на особистість. Тільки він може надихати, він може зробити такий цікавий урок, що діти скажуть, що це цікавіше, ніж я бачив в інтернеті, тільки він. І в цьому плані нас можуть здивувати цифри, які от навіть останні за 22-й рік. Сьогодні понад 4 мільярди користувачів інтернету. Це багато чи мало? Це дуже багато. І темп охоплення постійно зростає, збільшується. Вже не Allegro, вже Presto. Але також суперечливі відомості, це світовий такий зріз соціологічний, половина населення не мають доступу до інтернету, не користуються. Половина населення планети. Я сама була здивована таким цифрам. Більше, інша тенденція, більше чверті світового трафіку сьогодні посідають дві платформи – YouTube і Netflix. Це стосується вже і тієї ж візуалізації, і гейміфікації. Адже сервіс для трансляції кінофільмів, поки що він іде платний за підпискою, він має вже профіль для дітей. І сьогодні за підпискою, але як і YouTube, в будь-який момент він може стати безкоштовним. І тоді ця лавіна в світових фільмів, і в тому числі для дітей, буде надвигатися на наших учнів, і вони будуть безперечно цим користуватися. Сьогодні, от це перед вами внизу, якраз платформа, вибачте, профіль для дітей вже заманює різними цікавинками наших учнів, школярів, підлітків підключитися до цієї платформи. І вона побудована на мистецтві, на кінофільмах. Тобто кіно через інтернет стає домінуючим на наших очах. Перед вами на жовтій плашці величезна кількість слів, які більшою чи меншою мірою відображають сучасні різні інновації. Як розібратися в цьому такому шаленому потоці інновацій? І головне, що обрати за основу власної методики? Ви можете безперечно послухати авторів підручників, програм. Ми вам будемо радити, як ми це бачимо, як ми будуємо свої книжки, як ми використовуємо ці глобальні тренди. Але ми також це вибірково зробили. Хтось обрав такий напрямок, хтось інший. В своїй
модельній програмі ми з Ольгою Володимирівною намагалися мінімально дати свої якісь специфічні розробки. Вони потім можуть бути в підручниках в іншому забезпеченні. Була ідея дати найбільш узагальнено, щоб будь-хто з будь-якими освітніми перевагами і смаками мистецькими міг знайти якийсь свій шлях побудови методики. Тому там мало конкретики. Вона дуже коротка, ця програма, ви пам'ятаєте. 5 модулів на одній сторінці. І там є ядро знань, як ми пишемо в стандартах, цього року, цілого року. Але що взяти за основу? Ми ж не можемо постійно використовувати все. Євристику, фасилітацію, різні і інтерактиви, і інфографіку зараз дуже важливо, і коучинг, ну, гейміфікацію. Стільки всього нового, стільки різних ідей, понять, напрямків. Що взяти за основу? Ну от я спробувала вибрати оті 7 основних. Вони ясно, що не вичерпують всього такого потенціалу авторського. Але це те, без чого ми не можемо далі рухатись. Ви можете обрати свій варіант. Свій варіант. Тому що все хтось може розробити партнерство. От працюють прекрасно 2 вчителя – музикант і художник. Вони знайшли спільну мову. Вони в діалозі, вони в команді. Це дуже зараз складна тема, що дуже багато вчителів наших обрали цей варіант 1+1, і кожен сам на своїй хвилі будує свою частинку. Але вона не стає компонентом інтегрованого курсу, тому що немає діалогу. Дуже в кращому такому становищі вчителі, які знайшли цей командний, спільний, партнерський підхід. Тоді вони можуть, ці кожен з них урок доповнює попередні. І в нас 2 уроки перетворюються не як в математиці. В математиці 1+1 – це завжди 2. А в культурі 1+1 – це вже відкрито багато різних варіантів. Тому що ми показуємо, можна так, а можна так. Отже, є третій варіант завжди, власне. Тобто, це не так математично, як в інших предметах. Мистецтво не настільки вже зашорене, не настільки, як це краще сказати, раціональне. Воно не раціональне, багато нераціонального. Багато ідей мистецтва впливають не тільки на свідомість, а й підсвідомість. Тому ми часто кажемо, що методи інсайту, вхопити ідею, сенс. Інколи важко навіть це пояснити, але ми схоплюємо сенс картини. Інколи з першого погляду. Ми дивимося на хвилю Хокусая, і ми бачимо, що це шторм, трагедія. Дуже довго пояснювати сюжетно, що там відбувається. Ми пропонуємо дітям сторітелінги створювати, ми пропонуємо безліч завдань, а хто там зображений, що там на першому плані чи на дальньому. Це все вже уточнення. Але смисли мистецтва вхоплюються зразу. Ми починаємо з першої фрази мелодії Скорика, і ми вже зразу відчуваємо емоційний сенс і глибину цього твору. Або веселе скерцо. З перших нот ми відчуваємо, що там радість. Ми можемо дуже довго давати слова учню, щоб він підібрав ці слова, які відображають характер, ми кажемо, музики, або мелодії, або вже конкретно там динаміки і таке інше. Можемо, ми додаємо ці слова, ми допомагаємо, але сенс вхоплюється дуже швидко. Оце і є перевага художнього мислення, що воно, можливо, дещо втрачає в логіці, в поясненнях, в аргументах, потребує вербалізації. Але смисли воно вхоплює краще. Тому вибирайте, що ви, як вчитель, можете насамперед зробити
нового і цікавого з цього величезного переліку. Можете зробити такий самотренінг, це не на якусь там оцінку, не обов'язкове завдання, як всі завдання з мистецтва і в школі. Жодне завдання на курсах не буде на якусь оцінку. Ні, це абсолютно ваш вільний вибір. Але я пропонувала вам самостійно створити хмару слів, тегів, от з тих топ-трендів. На чому буде ваша авторська методика базуватися? Можливо, щось ви з тих семи принципів візьмете, на які я наголошувала минулого разу. А можливо, ви якийсь свій напрямок вже започаткуєте. Бо програма передбачає варіанти. На превеликий жаль, сьогодні небагато варіантів. З одного боку, до програми є 4 підручники. Це прекрасно, що всі високої якості, але треба, щоб вчитель будував свій власний якийсь конструкт. Тобто не обов'язково сліпо виконувати всі вказівки там авторів. Ви можете свій варіант розробити. І зробіть таку хмарку. Хай там буде 5 цих слів в цій хмарці, чи, можливо, 3, але головні для вас. Для цікавості ви будете все одно такі завдання учням давати, створити хмарку слів до твору, до картини, можливо, для музичного твору при сприйманні. Можливо, буде ця хмарка слів для мистецького проєкту, коли головні якісь ідеї цього проєкту ви будете закладати. Тобто такі хмарки все одно дітям доведеться виконувати. Тому можете засвоїти. І програма є така електронна, нескладна. Можна просто від руки все це намалювати, на це також дуже важливо, такий індивідуальний підхід. І можете запропонувати якийсь свій образ, це буде ваше авторство. Ну, в мережі багато, і сердечко може бути, і пташка може бути, там ви подивитесь, якась схемка, і все, що завгодно. Ну, от перед вами один з варіантів мені дуже подобається. Ми в початковій школі малюємо долоньками, в нас така художня нова техніка, ми малюємо долоньками, домальовуючи потім із долоньки, в нас виходять там і пташка може бути, і інші якісь образ. Ось, то тут якраз, чому я поставила цей приклад, тому що це на слово культура. Це наша головна ключова компетентність для нашої галузі. І на слові культура, там безліч слів, і мені дуже подобається, що воно об'єднало в якесь коло дружнє наших дітей. Можливо, для дітей ви будете давати такі долоньки, по групам вони можуть. Кожна група розробляє свої слова на слово мистецтво, на слово жанри мистецтва, тут же ваша фантазія. І потім ми об'єднуємо ці різні долоньки, 5 груп в класі, і в нас виходить прекрасний дружний колектив. Вчимося працювати в команді, в партнерстві. Можете поділити своїм партнером, вчителем, музикант розробить там один свій варіант, наприклад, метелик. Одна сторона, один бік метелика – вчитель музики, а інший вчитель – іншу половинку симетричну нашого метелика. І так ви знайдете всередині нашого метелика, яке слово, можливо, вас об'єднає, де ви будете спільні бачити інтереси, де ви можете дійсно виступити як єдина команда. Ось. Безперечно, серед цих слів, що ви бачите, є обов'язкові, є ті, що в стандарті. Але в стандарті це те, що буде, так би мовити, транслюватися всім вчителям, всім. А де ваше авторство? Давайте, якщо ми хочемо, щоб наші діти були креативними, давайте почнемо з себе. Не будемо чекати все від авторів підручників, від міністерства різних там інструктивних. Це само собою, ми їх вивчаємо і використовуємо. Але творчий вчитель, тільки виконавець, не зможе втілити ці всі ідеї. Тому будьте творчими, будьте креативними. Створіть хоча б в перспективі свою авторську методику. Врахуйте запропоновані глобальні тренди, ну і авторів модельної програми також.
Один з перших пунктів нашого сьогоднішнього заняття – це інтегративні технології. Ну, мені, чесно кажучи, вже навіть досить незручно вже вкотре говорити про інтеграцію. Ну, я займаюся інтеграцією понад 20 років глибоко, як дослідник, і монографії були, і експерименти багаторічні, і команда була величезна. Як одна людина не могла б навіть це все розробити. Була лабораторія, були багато аспірантів. Тобто протягом багатьох років ми торували шлях до цього того, що ми сьогодні з вами впроваджуємо вже масово і як обов'язкове. Починалося все з величезних сумнівів. Нащо та інтеграція? І незадоволення було. Це ж так все складно. Я от фахівець такого, я музикант, я не знаю, що там відбувається з малювання. Я не вмію, я не хочу, мені нема коли. І було таке багаторічне мовчазний протест, бо це не стосувалося нас, начебто можна без цього обійтись. Були ентузіасти, були школи, які дуже хотіли, яким це подобалося, які бачили зразу перспективу і бачили результати, до речі, в розвитку дітей. Але були і багато було скептиків. Потім був певний період, коли всі задумувалися, що ж ці інтеграції? Щось там, мабуть, щось таке є, що ну, не зовсім вже такі нерозумні люди цим займаються так активно, і багато в них прихильників, щось там цікаве. Ну, подумаємо, можливо, колись. І нарешті інтеграція увійшла в кожну школу, інтеграція увійшла з концепцією НУШ, і не тільки в наші предмети. Зразу розбомбила всі ці сумніви, всіх цих скептиків. І чому? Сьогодні ніхто про це не говорить, що інтеграція – це погано, там, чи не дуже гарно, чи взагалі не потрібно. Всі почали інтегрувати. Для того, щоб це робити грамотно, професійно, треба не, так би мовити, плисти десь, плавати на поверхні. Треба занурюватися в глибини, як той айсберг побачити, не тільки, що зверху трошки, а теж у глибині. І треба займатися інтеграцією глибоко і постійно, тому що сьогодні ми вже без цього не можемо. Інтеграція, термін сам, також непростий, складний. Це з одного боку можна відновити те, що було. Наприклад, у нас колись було мислення, синкретичне ми його називаємо, фольклорі, коли все було єдино. І пісня, і танок, і театр, і костюми, і все було нероздільне. Тоді це було начебто, знаєте, низький рівень розвитку. Сьогодні аналогічне відроджується через комп'ютеризацію. Вже в нас це відновлення інтегративного мислення, у нас воно вже диктується технічним прогресом. Це зовсім інший тип. Це вже не спорадично, це вже не спонтанно і не примітивно. Навпаки, це досить складно. Зараз складно нам анімацію засвоювати і робити все, там інфографіку, відеоролики. Це вже зовсім інший рівень інтегративності. Але мені подобається більше інший такий нюанс трактовки цього терміну. Це цілісний. Відновлення – це само собою відновлення того, що було природою людині дано мислення єдине. А цілісний – це те, що ми можемо самі створити. Якщо ми деяку таку автономію отримали, це наш спадок. Ми 30 чи там 50 чи скільки років викладали все окремо. Освіта в нас була відокремлена, автономна. Ми не готові до цього. То давайте робити цю цілісність. Давайте її створювати педагогічно. Для того, щоб вже діти не були в нас повністю розірвані на мислення музичне і художнє, і анімаційне, і хореографічне. Давайте їм допоможемо і зробимо таку цілісність. Тобто мене більше приваблює зараз педагогічний аспект.
В своїх книжках я там обґрунтовувала якраз і філософію інтеграції, і психологічно, як це психологи розглядають через мислення людини, і чисто дидактичні підходи, і світові різні системи Орфа, Штайнера, кого там ще, нашого верховинця, і багато інших світових таких систем педагогічних, художньо-педагогічних, які ґрунтувалися на інтегративних ідеях. Вони по-різному це все трактували. Хтось через хореографію, там через народну творчість, по-різному. І нарешті для нас, педагогів, важливо не інтеграція в мистецтві, а інтеграція в уроці, тобто в педагогіці, в вихованні, в навчанні. І для цього є прекрасне визначення, що інтеграція педагогічна, ми іншу поки що не розглядаємо, це доцільно організований зв'язок елементів змісту, форм і методів. Доцільний, доцільний. Тобто не всяке змішування і міксування є доцільним. Треба знайти ту дозу, міру доцільності, щоб організувати ці елементи або форми, або застосувати різні методи, якщо вони доцільні. І тільки тоді в рамках освітньої системи це веде до розвитку і саморозвитку особистості. Тільки в такому випадку. Якщо вони недоцільні, якщо вони формальні, або якщо вони випадкові, от хочу, можу і так зробити, це не призведе до бажаного розвитку, до якості освіти. Ми зараз дуже часто наполягаємо, якість освіти має змінитися через інтеграцію. Вона ж не просто як забаганка вводиться, вона ж має на меті якусь місію важливу. Ну і треба сказати, що інтеграція стала не тільки інноваційною ідеєю нової української школи, а тут ми чітко попадаємо в самі епіцентр глобального тренду. Адже по різних форматах інтеграція в різних країнах, от я вивчала різні системи мистецької освіти, пару статей написала на цю тему, вони надзвичайно відрізняються. От нам зараз на стандарті першого покоління нам допомагали одні експерти, фахівці з Європи, я пам'ятаю, були Прибалтики з країн. Потім був певний якийсь етап, коли нами опікувалися польські наші колеги, поляки, приїжджали експерти і пропонували свої знахідки. Останні роки, я так відчуваю, більше скандинави нами почали опікуватися, допомагати. От останні роки, коли ми модельні програми розробляли, то нам постійно консультували фінські колеги. І це дуже добре, тому що фінська освіта одна з кращих у світі, причому не елітна освіта, а саме масова освіта. І щорічні замірювання світові і порівняння показують, що вони стрійки не випадають. Вони частіше перші, інколи там другі. І це стосується не вибіркових шкіл, це стосується, вибірка стосується звичайних шкіл. Звичайних шкіл. Тому тут дуже цінно. Але будь-яка прививка на дереві, на яблуні, на грушах, вона має зростися. Ця гілочка з тими гілочками і стовбуром, які вже висаджено на нашій землі. І тому дуже багато, я спостерігаю, ідей не завжди приживаються на нашій освіті традиційній. Тут треба такий, ну не скажу компромісний, а консенсусний, скоріше, консенсус національного і запозиченого. Дуже часто не прививається тому, що в нас інша система роками сформувалася. В нас ця урочна система. Фіни нам показують уроки в лісі, інтегровані там і всі предмети, і всі вчителі, і батьки, вони гуляють по лісу і проводять урок. У нас важко це впровадити, тому що в нас дуже чітко пов'язано навантаження, це і обсяг годин, це і зарплата, і фінансування, і ну, цілий ланцюжок пов'язаних речей, які поки що дуже такі сталі і важко їх зламати. Тому треба думати, як ідеї світові
впроваджувати і зберегти національні досягнення. Я почала з того, що вони в нас на дуже високому рівні мистецької освіти. Ми недооцінюємо себе, ми недооцінюємо наших фахівців, вони найгірші, скільки доводилося виступати на міжнародних різних форумах, завжди зацікавленістю слухають наш досвід, наш досвід. І ми маємо і ці ми пишатися і розвивати його в подальшому розвитку. Я ще хочу сказати, що дуже часто слово інтеграція почали плутати. Є дуже багато визначень інтеграції і багато смислових варіацій в цьому понятті. Воно дуже широке, масштабне. От коли кажуть інтегративна освіта, то у світі в зарубіжжі це мають на увазі, що це інтегративна, узгоджена та в рамках, наприклад, Євросоюзу, отут я навіть картиночки такі даю, ми зараз з Євросоюзом дуже тісно співпрацюємо, наша країна, бачите, Україна вставляє свій пазлик, свою частинку в європейську інтегративну освіту. Є інтеграція, поняття інтеграція змісту. Це дидактична вже категорія. Там, скоріше, порівняльна педагогічна, а тут це дидактична категорія. Інтегруючи зміст, ми будуємо ядро знань і логіку побудови наскрізно, з 1 по 11 клас, в рамках навчального року, в рамках окремої теми, розділу. І це інтегративність, цією інтегративністю більше опікуються автори програм, автори підручників. Вони вже цей зміст вибудовують, ви вже далі його варіюєте, але логіку порушувати важко. Якщо вона там є, якщо вона закладена, фундаментальна така розумна, аргументована логіка, то її не варто порушувати, тому що ми розбиваємо цей будиночок, який має бути як результат освіти. От у нас інтеграція змісту, я тут квіточку з 5 пелюсточок там поставила не випадково. В нас внутрішня інтеграція передбачає всі 5 основних видів мистецтва. Пригадайте наші модулі і в 5-му, і в 6-му класі. В нас вже стає обов'язковим до музичного і образотворчого екранний компонент, без цього просто сьогодні не можна, це вже архаїка. У нас стає елементи хореографії, театру, тому ми маємо, ну, поки що не на рівних правах, як в цій квіточці, я за ідею висовую її і аргументовую багато років, домінантності музичного і образотворчого. Чому? Не тому, що так мені забаганка якась, тому що я хочу. От я музикант, я хочу, щоб музика була домінуючою. Ні. Там мова йде про в основі всіх синтетичних ці два основні елементи. Тобто там абсолютно об'єктивні, закономірні речі. А входить в кіно, як без кіно без музики? А без художника – ніяк. Аналогічно хореографія як сценічне мистецтво. Там не тільки музика і танок. Там вся декораційна робота художника, сценариста, освітлювача. Там ціле шоу зараз сьогодні на сцені. Тобто це об'єктивні речі. Інтеграція змісту. Ви, як педагоги, можете безперечно збагачувати цей зміст, цей інтегративний зміст своїми знахідками. Можете ви змінювати твори. Вони там добираються переважно в підручнику, щоб була паралель. Урок музичного – ці жанри музичні. Урок образотворчого – ці жанри образотворчі. Ми вивчаємо цілий блок, наприклад, портрету в першій чверті. Ми вивчаємо портрети одинарні, парні, групові, в скульптурі, в графіці, в фотографії. Портрет всебічно вивчаємо. І в цей час ми також вивчаємо все, що пов'язано твори музичні з людиною. Це пісні, романси. Це гімни, цикли вокальні. Тобто там узгоджено. Ми розкриваємо світ людини. Тому що ми вивчаємо не просто жанр, а жанр. Чому жанр виник в 6 класі? Тому що ця ідея – це ключик до змісту. Коли ми кажемо ноктюрн, ми ще не слухаємо музику. Але ми її вже орієнтовно, емоційно уявляємо, налаштовуємося. Не на героїзм. 5-ї симфонії, наприклад, Бетховен,
чи там козацького маршу. Ми налаштовуємо дітей на ноктюрн. Аналогічно, коли ми кажемо скерцо, то вже внутрішнє мислення, вже посмішка виникає. Тобто щось буде веселе, щось буде гумористичне. Аналогічно в образотворчому мистецтві, там взагалі просто вже чітко на зміст виходить. Портрет – людина, пейзаж – природа, ноктюрн – речі, які ожили, і таке інше. Тобто жанр – ключ до змісту. І тут до змісту не тільки знати автор, твір, відчути. Ми маємо вийти на оту емоцію, емоціогенність. Для чого? Тому що єдиний наш предмет може впливати на емоційний внутрішній світ дитини. Інші предмети можуть, але в них обмежені можливості. А в нас вони безмежні. Тому ми маємо виходити на цей емоційний інтелект. Це дуже суперечливе поняття, воно не у всьому світі зараз визнане. Ми зараз трошки кон'юнктурно почали його використовувати, захоплюватися, але ми ще всю глибину цього поняття до кінця не розуміємо. Адже там емоційний інтелект, не емоції, не емоційна сфера, як раніше ми казали, це емоційний інтелект. Він передбачає не тільки відчути цю емоцію певну, радості, смутку, горя, образи, багато їх, а також керувати емоціями. А це надзвичайно складно. Скажіть, хто з вас вміє чітко керувати своїми емоціями? Та ми за життя не можемо цьому навчитися, ми намагаємося. Але друга, зовсім інша площина емоційного інтелекту – це розуміти емоції інших. От дивіться на ці слайди, на смайлики. Ми зразу зчитуємо емоцію. Як вже там намальовано? Які там композиційні знахідки, чи яка там симетрія, чи який там колір. Це вже другий план. На першому плані ми схоплюємо інтуїтивно емоцію. І тому вчить мистецтво от занурюватися в цей складний емоційний світ. І не тільки вже своїми керувати, а впливати на емоції іншої людини. Тобто, коли ми кажемо емоційний інтелект, треба дуже чітко давати собі раду, що це надзвичайно складне поняття. І, чесно, я не уявляю, як це можна замірювати на оцінку. Я вважаю, що це треба розвивати. Але коли ми ставимо, що це треба замірювати в кожного і оцінювати, в мене величезний знак запитання в голові виростає. Я не можу ніяк впоратися, як це я можу оцінити дитину за емоційним інтелектом. Чи маємо ми право взагалі це оцінювати? Це величезна проблема. Ми маємо розвивати, згодна, вчити цих емоцій, розуміти, розбиратися, відчувати, зчитувати. Але оцінювати за те, що людина скромна і взагалі не виявляє своїх емоцій, це її характер, це її ментальність. Як я можу їй нижчу оцінку за це поставити? Тобто треба розумно до цього підійти. Глобальний тренд, мода, кон'юнктура – це прекрасно, це потрібно, але треба думати, що ми можемо оцінювати в школі на одній годині 35 осіб, а що все ж таки не можемо. І нарешті інтегративні технології. Оце вже сфера вашої нарешті творчості. Ви вже не обмежені авторським змістом, тематизмом, логікою. Технологія – це ваша царина творчості. Творіть, надихайте учнів, немає меж. От можете на сприйманні організовувати фасилітовані дискусії, кожний твір безмежно можна до глибин змісту достукатися колективно, коли кожне по слову, і ми вибудовуємо цей зміст. Можна в діяльності, в практичній, ми знаємо, що і мистецькі проєкти, і різні, просто робота в парі, робота в колективі, в групах, деякі там елементи такої спільної діяльності. Ці приклади є в підручнику, технологічні, але ясно, що в підручнику їх небагато, у нас обмежений опис. І методику ми не прописуємо в підручнику. Підручник спрямований учням. Це книжка, його книжка, особистісна книжка, власна книжка. На жаль, у нас так сталося,
дуже, дуже жалко, що так сталося, що сьогодні підручники діти не мають. П'ятий, шостий клас – це електронні варіанти. Ось, і книжку в руках дитина не тримає. То в нас сьогодні більше вчитель вивчає підручник, ніж учні його читають, як власну книжку. Хоча мала бути і навпаки. Для вчителя методики, посібники, а для учня все ж таки книжка. Це мала бути для нього. Декілька слів про види інтеграції на уроках мистецтва. Безперечно, в багатьох своїх книжках, методиках для початкової школи, для основної школи і інших якихось публікаціях я намагаюся не ускладнювати теоретично, а давати провідні, основні види інтеграції, які ми можемо використовувати в практиці. Це світоглядна тематична, я так умовно її назвала. Ну, деякі там варіюють цю назву, але смисл в тому, що це через назву теми, через спільний тематизм. А друга – це естетико-мистецтвознавча. Це через мову мистецтва. Знов-таки через жанр, стиль і багато різних естетичних категорій. Ми вже в програмі початкової школи закладали, що це може бути естетичні категорії. Гумор в мистецтві, лірика в мистецтві, героїка в мистецтві, фантастика в мистецтві. Це третій клас. Коли ми людину вивчаємо в нашій програмі, так закладено. Ну, в програмі для підручників, бо в самій програмі навчальні цього немає. Тобто ми вже розглядаємо і певні естетичні категорії. Коли ми вивчаємо мову, ми також не можемо обійти багато мистецтвознавчих понять. Через визначення цих понять, через наші оці словнички, які започатковані були в свій час на дві колонки, ще в старих моїх підручниках багатьох було музика і образотворче. Зараз вже і три, і чотири ви можете побачити, ми вже виходимо на різні види мистецтва, а деякі поняття взагалі стосуються взагалі нашого життя. Через ритм, контраст, нюанс, гармонію. Ми виходимо в наше життя, ці всі поняття пронизують щоденне наше існування. Вони не лише мистецькі, це естетика діяльності, життєдіяльності людей. Я там пропоную ще комбінований, бо в нас дуже рідко буває специфічний урок, там тільки присвячений світоглядній темі, там, але без розгляду мови. Ні, скоріш за все, буде і той компонент, і інший, вони будуть наскрізні, пронизувати. Тому я даю такий комбінований ще варіант. Це найчастіше. От як ми уроки ділимо, є вступний урок, є узагальнюючий урок до теми, а є комбінований, частіше за все комбінований, коли є різні елементи покроковості методики. Ось. Але я хочу сказати, що цього недостатньо. На початку дослідження інтегративного навчання, цього було достатньо, щоб якось узагальнити. Сьогодні можна запропонувати безліч інших нюансів інтегративності на уроках. Це може бути суто дидактичне, от нам якась певна мета навчальна. Це може бути форма, от форма проєкту, наприклад. Вона сама форма організовує, і там і буде і тематичний, а можливо і мистецтвознавчий, а можливо і зовсім не ні, можливо діяльність, а можливо актуальність сучасна, екологічний проєкт, наприклад. Ідея об'єднання екологія зовсім не. Це також частково до світоглядної відноситься. Але екологія там і технічна. Там, наприклад, урок, де ми вивчаємо різні екологічні міста майбутнього. Це і підводний світ, і міста на штучних озерах в океані, там, чи, наприклад, вежа, дерево, яка повністю побудована за сучасними екологічними принципами очищення повітря. Там зовсім технологія інша, висадження навколо по всьому периметру будинку рослин, типу такий балкон змійкою обвиває всі помешкання. Ну, багато сьогодні сучасних таких досягнень інноваційних, які можуть стати основою, навколо якої буде якийсь дослідницький мистецький проєкт наших учнів.
Тому ми можемо вийти за рамки цих двох, можемо побудувати на основі психологічної ідеї якоїсь емоції. Урок радості, наприклад, урок щастя зробити. На ці емоції побудувати, добрати таку музику і такі картини, які будуть виводити дітей на світло, на оптимізм. Тобто інтегративна ідея, їх може бути багато. Тому я от внизу вам пропоную таке необов'язкове домашнє завдання для самовдосконалення. Знайдіть свої якісь ідеї, щоб у вас виникли види і форми інтеграції інші, не тільки ті, що пропонуються от в написаних книжках, які вже, можливо, в власному досвіді виникли. Практика вас спонукала зробити такий тип інтеграції. А можливо, я, наприклад, щось також, як автор, яка це багато років вивчає, все одно неможливо знати все. Підкажіть, можливо, є якісь нові, новітні виходи на інтегративність мистецьку. Можливо, в сучасних оцих креативних індустріях, арт-практиках, флешмобах. От, можливо, там ми маємо шукати якісь шоу навіть бізнесу. Можливо, давайте разом це робити. Не стояти на місці, бо монографія 20 років вийшла тому, і ці два види так досі стоять, як два види. А треба вже їх збагачувати. Отже, трошки підсумуємо щодо видів. Може бути інтеграція на базі одного провідного інтегратора, дисципліна домінанта. Якщо вчитель один викладає інтегрований курс, і він музикант, не обов'язково вже так сліпо іти за авторами. Ви можете побудувати, ви ж сьогодні свою програму робите, ви можете акцентувати цей домінантний якийсь стрижень, а навколо вже в міру своєї професійної підготовленості, виконуючи вимоги модульної програми і стандарту, ви можете побудувати свій варіант на рівні вже навчальної програми. Навколо одного провідного компоненту. Єдина вимога, пам'ятаєте, що міксуючи, ми не викидаємо нічого те, що закладено в п'яти модулях. Можна, це більш поширений варіант інтегрованого курсу, інтегрований курс на паритетному поєднанні двох домінантних. От я, наприклад, іду цим шляхом багато років. Я намагаюсь два домінантні в першу чергу поєднати, а всі інші дати наскрізно, як також важливі, але не домінантні. Хоча є випадки. От, наприклад, зараз у нас ми активно вводимо кіно. Я так давно мріяла, що це буде основним компонентом колись. Ми почали ще 20 років тому, перша програма вийшла інтегрованого курсу, і там було кіно. І її не сприймали, казали, у нас немає можливості. У нас немає технічної можливості це показувати. Ми прописували ці фільми поурочно, але воно не працювало. А зараз все працює. Зараз все можна робити дуже просто. Тому можна, можливо, хтось є за фахом готовий зробити все на основі кіно і об'єднати, зробити зовсім перспективний, модерний, інтегрований курс. Не забуваючи, там і музика буде, і образотворча. От в деяких уроках вже так воно відбувається. От в п'ятому класі там у нас тема кіно, мова анімації, мова фотографії. А в шостому класі жанри. От зараз довелося розробляти жанри фотографії, жанри кіно, жанри анімації. Ну, там є свої нюанси. Вже жанри, наприклад, фотографії, ну, частково збігаються з жанрами образотворчого мистецтва. Там є і портрети, і пейзажі, і багато того самого, але є й нове. Там є, наприклад, репортажна фотографія з міста подій. І вона дуже часто співпадає з художньою, з мистецтвом фотографії. Аналогічно в кіно. От в кіно, чому нам так було потрібне давно кіно? Не тільки тому, що воно популярне серед учнів. Кіно – це нова мова. Це нова мова мистецтва. Вона вплинула на мову музики. Вона впливає сьогодні на творчість професійних композиторів. Мова кіно, монтажність, кадровість, мова кіно як візуалізація, воно все вже вплинуло на музику.
Тому, пам'ятаєте, я давала такі приклади компаративістики, коли один той самий твір, я декілька разів на шостий клас проводжу цю ідею. Це, наприклад, Сен-Санса «Карнавал тварин», коли ми слухаємо різні анімаційні версії. Або багато інших творів, там і «Море» Дебюсі, і «Романс» Ліни Костенко і Ольги Богомолець. Це коли ми через візуальний ряд музику сприймаємо, через картини або фотографії, або анімацію беззвучну, без голосу, пластичну анімацію. Тобто і такі варіанти я таку наскрізно як лейтмотив проводжу через шостий клас, тому що це перспектива. Це технічна перспектива. І сьогодні вона може бути забезпечена. Нарешті, третій варіант – це багатомірна. Багатомірна інтеграція. В свій час я її так красиво називала – поліцентрична. Прижилося слово, термін. Всі зараз залюбки використовують, у всіх вже поліцентрична інтеграція. Це прекрасний термін, мені здається, коли ми нічого не забуваємо. Нічого не виділяємо, нікого тут в пріоритети не ставимо. І отут я даю вам приклади. От можете самі собі такі маленькі загадки розгадати. Це який вид інтеграції? Тут явно, що хтось провідний. А це який? Провідний, але він вже в багатополіцентричному режимі. Він головний елемент серед багатьох рівнів. Або от три в нас дуже часто буває, там от музика, образотворче і елемент хореографії, якщо от жанри танцю ми в шостому класі. Або там жанри кіно в центрі будуть, але музика їх і художні всі елементи обов'язково присутні. Такий варіант. І нарешті оцей багатомірний, я його вважаю ще в нас його майже немає, це тільки елементи, це міжгалузеві. Там взагалі ще не початий край роботи, і ми тільки робимо перші кроки, і перші приклади є в підручнику з історією, з екологією, з природою, з математикою, з літературою, що найперше, з фізичною культурою, здоров'ям. Ну, практично там ще не всі приклади, щоб абсолютно всі предмети. В нас попереду ще сьомий клас. Ми будемо додавати, можливо, до астрономії дійдемо і до інших якихось інших ще предметних сфер. Оце така поліцентрична бездомінантності. Можете знову-таки спробувати самовдосконалення своє таке зробити. Спробувати... Що б ви хотіли зінтегрувати в перспективі на своєму предметі, який ви викладаєте? Треба подумати. Можливо, ще щось, чогось ми ще не дослідили. Немає винаходу, чекаємо від вас. Але єдина предосторога. Будь-яка інтеграція, пам'ятаєте слово, доцільна має бути. Вона педагогічно обґрунтована має бути. Для чого? Бо інакше це виходить, от всі бачите, будують, виходить конгломерат. Це така негативна інтеграція, коли все розвалюється, коли немає стриження. І це просто набір. Ми зараз великі ризики такої інтеграції, поверхневої. То будьте уважні. В чому елемент новизни підручника, який побудований в тілі оці ідеї модельної програми? Ну, по-перше, модельна програма була і підручник. Я працюю в пакеті з всіми предметами, які забезпечує програмами і підручниками колектив Інституту педагогіки Академії педагогічних наук. Тут навіть бачите всюди логотип цього інституту. І спільно з видавництвом «Освіта» другий логотип. Це такий грандіозний проєкт, започатковано вже другий рік. На початковій школі не було такого проєкту, який передбачає пошук спільних якихось узгоджених інтегративних позицій на перспективу. Ну, ще перші кроки робимо, це другий рік тільки. Ну, війна дуже утруднює це зараз спілкування.
набагато складна. Люди без інтернету, без світла, і зустрічі все рідше стали. Але на перспективу це дослідження і обговорення буде тривати. І тому деякі ідеї ми вкладаємо ті, що закладені в цей проєкт, коли певна система має будуватися не в рамках одного, а в рамках всієї освіти. Це такий далекоглядний наш проєкт. Не знаю, як він буде розвиватися, майбутнє покаже. Але ми намагаємося вкласти інноваційні зміни в кожну програму, в кожний підручник. І ці інновації, можливо, деякі митці не знають, наприклад, а знають там історики або фізики. Тобто це такий обмін інноваціями, він корисний. Поки що результату ми його не бачимо, але я сподіваюся, що це обов'язково ми до того прийдемо. І один з таких напрямків, як сформувати, по-перше, учня, патріота і громадянина, це стосується всіх предметів, не тільки історії, там, літератури і мистецтва. Як компетентного його зробити, ініціативного, креативного, це всіх стосується, всі виходять на цю позицію. Ну і для мене ще дуже важливо самостійного. Можливо, для математиків, де 5 годин, це не так важливо. Вони більше, скажімо, контрольовані, навчаються в класі, в них більше уроків. А для нашого предмету, який мінімізований вже, я не знаю, куди ще мінімізувати, менш ніж одна година. Це дуже такий тренд негативний. Негативний, але поки що ми не можемо його змінити. Тому вихід на самостійність учня – це не те, що наша перспектива, а це просто наш вихід єдиний – зробити цей предмет вагомим. Тому я от таку стрілочку показую, що закладалося в підручник, яка ідея оця така спільна. Це мотивувати. Не тільки вчитель мотивує, підручник мотивує, ми ставимо до кожної теми 2-3 питання, які стосуються особистості, власного досвіду, набутих знань. Фундамент, на якому ми будемо прирощувати нове, мотивація і самомотивація. Друге, діти вміють працювати з книжкою, чи вони її просто читають, розглядають картинки, пропускають завдання, не виконують їх. Ну, прочитали, ознайомилися. Це стара звичка, коли текстові були підручники. Сьогодні підручник має методичну систему, він має організувати знання. Тобто, якщо є картинка, то це не картинка, яка там в літературі сказали віночок, показали віночок. У нас це дидактичний зміст. У нас картинка має бути запитання, ми маємо її проаналізувати, посперечатися, ми маємо хоча б зрозуміти, що хотів там вкласти художник. І як взагалі ця картина працює на тему уроку, на певний жанр. Тобто для цього треба привчати учнів працювати з підручником. Оце целіна. У нас дуже мало публікацій, я не знаходжу, навіть з інших предметів. Як працювати з підручником, як організувати, щоб дитина вичерпувала там потрібні для себе компетентності. Не просто читала як книжку. Як там через цей організований дидактичний текст набути знань і компетентності самостійно? От зараз на дистанційному навчанні все менше і менше вчитель може контролювати. Він не може пройти порядкам і перевірити, як виконується практична робота. Він отримує готовий результат. Ще складніше з музикою, коли ми не можемо хоровий спів повноцінно організувати, природній спів, бо це буде какофонія. Ну, я там пропоную, безперечно, віртуальний хор. Ну, це, скоріше, знаєте, як ідея одноразова, щоб зрозуміти, як він створюється технічно, що це може бути запис себе в 3 голосах різних, а може бути запис 20 учнів класу. Ось, тобто це суто така ознайомча, але це не є практикою щоденною, коли ми будемо співати, хору не буде. Електронний хор – це така, знаєте, умова, гіпербола, символ.
незламності української пісні. Там нормально віртуальний хор. Але для того, щоб розвивати хоровий слух, вокальні навички, ми не можемо через інтернет це робити. Третя сходинка. Застосуй. Застосуй. Ну, просто ти раніше знав про композитора, знав про художника, знав, що є такий портрет, і все, і не застосовуєш. Більшість завдань мають прикладне, сьогоденне значення. Сьогоденне. Для родини, для школи, для себе створи. Для маленьких діточок там є завдання, для садка якусь музику дібрати. Та от того ж Сен-Санса «Карнавал». Ми його вже проходили в початковій школі, окремі п'єски. А тепер ми відчуваємо, що це сюїта, що це циклічний твір. І яка там лінія наскрізна, лейтмотив, лев на початку, і лев потім всіх звірів збирає. Логіка інша, жанру. А для діток можна просто дати різні візуальні ряди підібрати, щоб їм було, ці тваринки були живими. До цих творів зовсім інше, можливо, для початкової школи візуальний ряд. Не той, що ми розглядаємо, там анімаційний фільм в 3D-анімації, коли наші леви ходять по сцені між музикантами, і їх не бачимо ми, але вони присутні. Це фантастика сучасна вже. Далі застосував, естетизував щось вдома, в родичів, в школі. Для чого ти читав цей параграф? Читала? Для чого він тобі? Для життя. Він потрібний тобі, ця інформація? Ну, нова, ну, цікава. А на що вона тобі потрібна? Треба зробити узагальнення. І головне – висловити власне ставлення. Отут виникає отой третій компонент, компонент невидимка. Ми заміряємо знання, кількість знань, заміряємо, скільки знає творів, скільки знає авторів, а ставлення немає, інтересу немає, зацікавленості немає. Як зробити, щоб діти висловлювали власне, інколи критичне, інколи позитивне, а інколи негативне, ставлення до того, що відбувається в мистецькій галузі? Це треба тренінг постійно запитувати, не нехтувати. Навіть ті, хто ніколи на уроці не говорять, для цього існує в нас прекрасний інструмент, фасилітація, яка розкручує дискусію, втягує в водоворот цих версій. Для цього є спеціальна технологія. Вона вже стільки разів мною описана, що мені навіть незручно про це говорити, але чомусь вона дуже непопулярна в повному застосуванні. Є якісь елементи, пару питань запам'ятали, що відбувається, і таке інше. Ми можемо фасилітацію постійно розвивати, розширювати, збагачувати. Ми можемо робота над картиною, у нас там є дуже так багато завдань, оживи картину називається, гра. Гра, оживи картину. Це може бути простий діалог. Передати, що якщо це портрет чи сюжетна картина багатофігурна, то можна діалоги, монологи зробити, озвучити. Але можна по-іншому, можна пластично все показати. Якщо ж це, наприклад, пейзаж, можна озвучити музикою. Тембрально. А ще цікавіше – анімацію зробити. Уявити себе всередині цієї картини, і розіграти сценку. Можна пантомімою, можна словами. Тобто варіантів багато. Для чого це робиться? Це не просто розважання. Для того, щоб зрозуміти сенс картини, з одного боку, це ота світоглядна тематична, да, ідея. А друга ідея мистецтвознавча. Як зрозуміти композицію, пози цих людей, що там зображені, плановість. Це все можна передати в цій сценці. Багатошаровість. Ми тоді проникаємо в сенси картини як складного явища, а не загальне. Зима і все, зима. Красива зима, все. Яка емоція? Ну, радісна. Зима радісна. Або осінній дощик сумний. Все, крапка. Мало.
мало. Мистецтво дає можливості і резерви набагато більші. Зроби самозагальнення. Ну, ми за нього, за учня частково також робимо, безперечно. Але все ж таки інколи треба практикувати. Що ми пропонуємо? От в зошитах, сьогодні ми покажемо вам фрагмент зошиту, з Валерією Гаврилівною підготували. От ми тут збіглися з нею в смаках, що любимо порівняльні таблиці. Це може бути порівняльна таблиця, два твори порівняти. Музичні чи образотворчі, просто твори на спільну тематику. Може авторів порівняти. Там є такі позиції, там зміст, безперечно, композиція, засоби виразності. Це така табличка, може бути на різні жанри, жанрове порівняння, може бути авторське порівняння, тобто варіантів багато. Ну от, якщо ми спочатку давали більше, раніше орієнтувалися, що автор підручника давав ці таблички. Ну, ви знаєте, це не діяльність і підхід. Ми ж оголосили, що в нас діяльність і особистість орієнтовані. То хай краще, можливо, з першого разу не вийде ніяка табличка в учня чи з другого. Але з третього, можливо, вже і не треба буде наших підказок. Нарешті, це ідея Нушівська, одна з таких, я вважаю, найбільш інноваційних. Це оцінювання рефлексія в кінці уроку. Треба оцінити не тільки свої досягнення, але й прорахунки, чесно визнати, що потребує подальшого. Я думаю, що це надзвичайно є позитивною ідеєю, і якраз вона виводить на самостійність. Перед тим, як щось планувати далі свій розвиток, треба оцінити стартові можливості, треба оцінити, що вже досягнуто. Тому отака стріла, пронизуюча наші ці ідеї побудови моделі теми підручника як майбутньої моделі уроку, методичної моделі, вона дуже важлива. І реалізується, ну, я знайшла такий, як автор підручника, такий вихід. Наприкінці кожної теми є великий блок узагальнення. Ми вже про це говорили, там треба і якісь традиційні питання, щось треба вже згадати. Це також перший рівень узагальнення. Назви, перелік. Ми відмітаємо зайве. Аргументуй, поясни, це вже трошки складніше. А систематизуй, оце і будуть ті таблиці, які діти будуть наприкінці цілих розділів створювати. Там варіанти можливі і лебок, безперечно. Можливо, я навіть десь пропонувала різні моделі створити, конспект уроку візуальний. От як діти це бачать, які образи вони запам'ятали, які центральний образ, які навколо нього там вирують. Ну, не часто, ясно, що ми не дуже так можемо такі завдання, це складні завдання давати, але інколи треба спробувати і такі речі. І сплануй свій розвиток. Що ти самостійно можеш дослідити через мережу? На кожному уроці, хай вони спочатку не виконують. Хай виконують окремі діти. Головне, щоб потім їх вислухати на наступному уроці. Хто що знайшов цікавого. І починається вже заохочення. Один одного вони скоріше будуть заохочувати, ніж навіть вчитель. І останній блок – це діяльнісний блок, це компетентнісний блок. Щоб наше знання перетворювалося в компетентності, їм треба знайти застосування. Для чого це все це прочитав, запам'ятав? Для того, щоб десь це застосувати. І от останній блок – фантазуй, експериментуй, дій, щось роби, естетизуй. Є такі завдання найрізноманітніші. На фантазію там себе уявити. Ну, це улюблений прийом, я тут абсолютно не оригінальна. Уяви себе сценаристом, режисером, уяви себе художником, архітектором, дизайнером, композитором, аранжувальником і таке інше. Рольова гра. Фантазувати можна і по-іншому. Можна імітувати якісь твори, які прозвучали. Ну, наприклад, всі ж знають, що художники, великі навіть геніальні художники, починають з того, що копіюють майстрів. Колись я була вражена в Луврі, побачила на полу сидять
На підлозі сидять маленькі дітки, там 5 років, із мольбертиками чи цими з блокнотиками, і щось зрисовують з цих величезних полотен. А як засувалося, це дітки прийшли не з художньої школи, з звичайної школи, копіювати шедеври. Вже от в дошкільному віці. Так, так от особисто бачила це в Луврі в свій час. Ну, у нас є різні секції при музеях, є різні форми роботи з музеєзнавства, цікаві також. От я знаю, Львівщина цим дуже пишається, в них досягнення там високі з краєзнавства, і Київські музеї також. Ось. Але експерименти в нас не так поширені. Експерименти сміливі, які не ведуть до якихось конкретних досягнень художніх. Ні, вони ведуть до розвитку. Це досягнення внутрішні, які непомітні. Фантазувати, експериментувати. Ну, не наводжу зараз приклади, вони там дуже різні з експериментів. Шановні колеги, ми перший розділ завершуємо. Перше питання ми розглянули. І пропоную вам таку паузу художню і подивитися записи, які зробила пані Валерія Власова, двох нетрадиційних уроків, нетрадиційних технік для образотворчого мистецтва. Це другий семестр, третя чверть, тема пейзаж, жанр пейзаж.